Ранок понеділка. До вантажного пункту пропуску «Ужгород» не під'їхати. Довжелена колона вантажівок подекуди у два ряди вже другу добу повільно просувається до пункту пропуску. Чергу прикордонники пов'язують із вихідними днями, коли рух великогабаритного транспорту в країнах ЄС обмежений. На даний момент спостерігається деяке збільшення вантажних автомобілів на виїзд з України. Це пов'язано у свою чергу з тим, що сьогодні понеділок на вихідні обмежують рух автомобілів в країнах Євросоюзу, тому вони змушені чекати на підступах до Євросоюзу. У свою чергу прикордонники та митники намагаються працювати в посиленому режимі, аби якнайшвидше оформити вантажівки для виїзду за кордон. Сьогодні до обіду було вже оформлено 83 автомобілі. Фактично спроможність сягає 140 автомобілів у одному напрямку вантажних. За минулу добу оформлено 81 автомобіль і вже з моменту зміни до тепер 68 транспортних засобів. Водії, які тільки під'їжджають до пункту пропуску, кажуть, в черзі стоять вже близько 16 годин. Жартують, це не так багато, часто доводиться стояти і по дві доби. 16 годин – це ще мало. Деколи тут дві сутки є, або три. Можна переїхати. Я з ними стою, от ззаді машина, точно так каже. У всіх такі ж проблеми, і по дві сутки, і так. І то же саме, не переїдеш, треба відстой робити. Та прикордонники запевняють, до кінця дня черга зникне. Адже, як показує практика, майже кожного тижня після вихідних тут спостерігається накопичення вантажівок, які вдається оформити до кінця доби.